членом Національної ради України з питань теле- і радіомовлення. Ladies and gentlemen, I invite here our next speaker, Ms. Катерина Котенко, member of the National Council of Ukraine, of the National Television and Radio Broadcasting Council of Ukraine. Доброго дня. Дякую, приємно бачити медіа, які не ведуть проти нас війну. Ну, власне, не є таємницею, що останнім часом деякі країни, особливо можемо назвати одну Росію, веде проти України гібридну війну. Ця війна проходить на абсолютно різних якби фронтах і на різних рівнях, починаючи від військової площини, дипломатичної, у кіберпросторі, і її невід'ємною складовою є інформаційна війна і психологічна. Про те, що час від часу якби наш стратегічний партнер проводив проти нас якісь інформаційні кампанії, операції, ми це знали і бачили давно, і деколи просто з того сміялися, перепощували в Фейсбуку, якби писали в блогах і думали, це навіть смішно. Зараз ми бачимо, що ми просто попускаючи та чи допомагаючи собі не звертати колись увагу, допомогли створити нову інформаційну матрицю, яка штампує просто паралельну реальність. Я родом зі Львова, і там декілька місяців тому, коли мені все почали перепитуватися, чи Львів правда вводить латиницю, ну це абсолютно паралельна реальність. Та? Розіп'ята дитина в ефірі відомих каналів – це абсолютно паралельна реальність. Тобто це не просто міф, це фантастика. Декілька місяців тому ми навіть не могли собі уявити з тим, що зараз якби відбувається на Донбасі. Зараз ми дивимося по опитуваннях і бачимо, що там від 2/3 росіян до 3/4 росіян підтримує абсолютно якби те, що відбувається в нашій країні і ті кроки, які робить Росія. Причиною в тому, що створений такий ґрунт для інформаційної війни, були в тому числі, якби, ну, це наше незвертання на це уваги, і цей ґрунт дуже, ну, добре підготувався, в тому числі для українців. Зараз ми, коли відчули і побачили для себе цей фронт, то новий склад Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Україна просто оголосив для себе якби там цей фронт відкритим, да, і почав якби серйозну роботу над очищенням українського інформаційного простору. Перший раз ми захищаємо просто себе. Ми не ведемо жодної якби, ну, агресивної кампанії, ми захищаємо себе, захищаємо український інформаційний простір від цієї паралельної реальності. Зараз нас часто обвинувачують у недемократичності цього кроку. Але що насправді відбувається? Декількома законами України визначено про те, що можна, що чого не може відбуватись в українському телевізійному просторі. Визначено якби абсолютно там простими і зрозумілими літерами, ніяких закликів до агресії, да, ніякої брехні і паралельної реальності. Тому те, що ми робимо зараз, відслідковуємо, моніторимо. Якщо моніторинг виявляє необхідність, робимо перевірки тих каналів, ну, і телевізійних каналів, ефіру телевізійних каналів і радіостанцій, і виявляємо, чи є порушення українського законодавства. Якщо такі порушення є, то відповідно якби використовуємо санкції до українських телерадіокомпаній, і окремо там, скажімо, окремий фронт, це заборона, чи точніше слідкування за тим, щоб заборонені в Україні до трансляції російські телеканали, заборонені, до речі, зараз ухвалою суду, не транслювалися в українському ефірі за допомогою там українських кабельних операторів. Не всі українські кабельні оператори, скажімо, знають про те, що російські телеканали, не всі російські телеканали якби можна транслювати. Тому в першу чергу це така просвітницька історія. Да, в другу чергу тим, хто не готовий почути одразу, скажімо, ну, українську державницьку позицію, то розмова вже Національної ради як регулятора з цими кабельними операторами, щоб вони припинили трансляцію тих каналів, які там відповідно є заборонені. Ми, до речі, в цій війні не прагнемо перемоги за будь-яку ціну. Ми прагнемо якби зараз захисту, очищення, і нам важче, тому що, ну, наша правда, вона прозора, да? Тобто ми не спотворюємо реальність. Але єдине, що ми можемо зараз зробити, це просто протистояти, ну, цій потужній якби пропагандистській історії, об'єднавшись тільки разом держава і суспільство. В більшості, ну, по-перше, самі звернення якби про те, що відбувається в телевізійному ефірі, не ініціюються там членами Національної ради чи апаратом Національної ради. 99% наших звернень якби від громадян.
через листи, телефонні дзвінки, але більшість, якщо чесно, це через Facebook, Twitter і просто мобільні телефони, SMS і дзвінки. Від того часу, як от новий склад Національної ради, це з 9 липня, сьогодні 20 днів, за ці 20 днів, тобто телефон просто стає якби червоний, розряджається просто від повідомлення, якби в якому місці, якого кабельного оператора, там що показали, що відбулось. Мушу сказати, що в принципі, напевно, ми зараз, чи точніше, от якби в тій реальності, з якою я стикаюсь, я бачу, що люди більше готові до цензури, чим, напевно, були готові раніше. Але ми в жодному випадку не готові цензурувати. Про що йдеться? Звертаються якби громадяни, в тому числі і з тим, що, наприклад, подивіться, є серіал, в якому якби показують Ялту, або там є російські герої в цьому серіалі. Да? Тобто ми говоримо зараз не про той контент, який, скажімо, може нам не подобатись в силу нашої громадянської позиції. Ми говоримо про заборону і неможливість висвітлення тільки того контенту, який реально суперечить законодавству України. Ну, а Ялта – це українське місто, і, відповідно, трансляція серіалу про якби, місто Ялта жодним чином, це взагалі якби, не є предметом регулювання медіарегулятора Національної ради. Звертаюся також якби, до вас з проханням, тому що не тільки держава і суспільство повинні в цьому об'єднатися, але медіа, як п'ята влада, зараз у ваших руках – і ну, в ваших мікрофонах є наш якби теж там інструмент. Розкажіть, будь ласка, більше про те, що відбувається в Україні. Розкажіть про звільнені території, про те, що відбувається на звільнених територіях. Розкажіть, будь ласка, про те, що ну там не тільки Київ, не тільки якби про Київ і Львів. Розкажіть насправді, якби покажіть громадянам якби одного нашого регіону про те, що відбувається в іншому нашому регіоні. Тільки так ми можемо зараз просто створити, поширити нашу матрицю, поширити якби те, що у нас відбувається, і розповісти про правду, а не ну, і зменшити тим кількість якби цієї паралельної реальності, яка формується. Станом на зараз у нас заборонені декілька якби російських каналів до трансляції, ще тривають якби суди, тому зараз кабельні оператори ну, не мають права їх транслювати. Коли відповідно буде остаточне рішення суду, тобто суд вирішить, що далі з цим буде. І також за допомогою громадян ми контролюємо, якби ну, дивимося, спостерігаємо за ефіром інших російських телеканалів, і зараз, напевно, і не тільки російських, але міжнародних телеканалів, тобто можуть цей список якби до заборони може поширюватись. Власне, дякую, готова до запитань. Дякую, пане Катерино. Чи є запитання, колеги? Тоді, якщо дозволите, я почну. Пані Катерино, ви сказали, що в Національної ради є все-таки важелі впливу, да, якщо ми бачимо в інформаційному просторі щось таке відкриття, заклики до агресії. Які от саме конкретніше важелі? Що можна зробити от на рівні парламентського комітету відповідного? Що можемо зробити на законодавчому рівні? Ми можемо зробити багато чого, але якби зараз ми бачимо, що найбільший вплив мають просто переговори і розмови. Розмови з тими кабельними операторами, які транслюють, да, розмови з українськими телеканалами і радіостанціями, які в прямому ефірі дають якби заборонені законодавством України заклики терористів і сепаратистів. Тобто просто розмови і пояснення. Відповідно, там друга історія – це санкції. Тобто Нацрада вправі оголосити попередження, так зване, це така спеціальна санкція для телеканалу чи радіостанції, яка від, ну, чи відповідно кабельного оператора, тобто таке клеймо на історії і три попередження – це вже шлях до якби, ну, скасування мовлення. Чи готуєте ви, чи є вже хтось з кандидатів на цей список, з якими не вдаються поки що перемовини? Не можу сказати, що ми якби з всіма спочатку там довший час вели перемовини, а потім почали якби використовувати санкції. Тобто це залежить все-таки якби від ну, конкретного моніторингу. Кабельні оператори в більшості реагують на переговори. Було оголошено декілька попереджень українській радіостанції, українському телеканалу. Вони все-таки йдуть на зустріч, вони розуміють, що ну, з тих пір, як спочатку не чули, з тих пір, як почалось перші попередження, то ну, змінили, скажімо так, всі тепер стали дуже відкритими до переговорів.
Тому закликаю якби всіх інших, знову ж таки, українські телеканали, радіостанції, які чи українські кабельні оператори, які можуть не звертати увагу про те, що збирається в українському законодавстві. Ми постійно зараз моніторимо все, готові якби до швидкого виправлення, тому що наша історія – це наша задача – це український інформаційний простір і його очищення, а не використовування санкцій. Можете прокоментувати після цієї страшної катастрофи з падінням Боїнга, яка сталася, коли весь світ вже признав офіційно роль Росії в цьому, в цій трагедії, і заголовки, шпальти, перші сторінки всіх газет світу були, власне, з закликами зупинити агресію Путіна проти Росії. Як це вплинуло на от інформаційний простір України? Ну, ми побачили в, знову ж таки, якби в моніторингах, які там щоранку оцінюємо по всьому, що відбувається, що слова «київська хунта» замінились на «київська влада», да, зникли такі, скажімо, придумані абсолютно міфічні утворення, як ДНР, НЛР і Новоросія, і замість цього Донецька і Луганська область з'явились якби в моніторингах. Тому, в принципі, це, ну, але це короткий час, тобто зараз знов якби все починає, ну, там, повертатись на сепаратистські, терористські словники. Ще тоді останнє питання від мене на правах модератора. Чи є у вас інформація, як відновлюється робота телеканалів і радіозв'язку в звільнених містах України, які вже сили АТО звільнили за останні? Да, є так спеціальна робоча група, яка просто в робочому режимі слідкує якби за звільненням міст. Тобто, як тільки звільняється місто туди або завозиться обладнання, якщо, скажімо, все попереднє обладнання було знищено і запускається одразу інформаційні, ну, в першу чергу інформаційні телеканали, тобто це телеканал 24, там, п'ятий канал, інформаційні радіостанції, в другу чергу починаємо вже запускати інші українські канали. По останнім звільненим місцям, тобто навколо міст, звозиться спеціальне обладнання, яке допомагає тимчасово транслювати на цю територію. Зараз ми розглядаємо варіант видачі так званої тимчасової ліцензії, тобто для тих, скажімо, ну, для того, щоб в обхід існуючих офіційно виданих ліцензій, якби створити такий пул, який би дозволив тимчасово, якби мовити, на іншу територію. Тому звільнені міста і звільнені регіони в першу чергу для нас якби пріоритет для включення там українських телеканалів. Дякую. Колеги, чи є ще запитання? У нас ще одне запитання з кінця залу. Дякую, пані Катерина. Скажіть, будь ласка, от той про той контент, який ви зараз сказали, що як тільки звільнюються міста, в нас є робоча група. Це робоча група, вона якимсь документом оприлюднена, чи як її шукати, ту робочу групу, як спілкуватись з нею перед тим? Можете спілкуватись там через мене зараз, тому якби офіційно це не створено, скажімо, жодними державними органами, тобто це люди, в принципі, люди в Нацраді, тобто весь апарат Національної ради, члени Національної ради, РНБО, Держзв'язок, окремі телеканали, тобто це, скажімо, така, ну, ініціативна група, і можете звертатись до мене, якби всі, хто знає про те, що, ну, ми, в принципі, якби в прямому режимі слідкуємо за тим, що коли звільняється територія, і в нас зараз є там проекти рішень для якби всіх територій, ми очікуємо на звільнення там всіх українських територій. Чи є ще запитання? Немає запитань. Тоді я дуже дякую, пані Катерино, що ви змогли до нас прийти. Дякую. А ще запитання, якщо можна, от здорового залу. А от є багато, є проблема в багатьох телеканалів із тим, що вони не отримують ліцензії для транслювання, коли їхня інформація, ну, вона могла би бути корисна для Сходу, наприклад, як громадське ТВ і так далі. Чому ніхто, ну, не можу сказати, чи ніхто, чому їм не сприяють отримати ліцензію для того, щоб транслюватися? Ви знаєте, у нас немає заявки на отримання ліцензії від громадського ТВ, тому як тільки вони подадуть цю заявку, вона буде там розглянута. Ми, в принципі, працюємо зараз там в такому цілодобовому майже режимі, розглядаємо всі питання. Недавно була видана ліцензія телеканалу Espresso TV, якому там давно раніше не видавали ліцензію. Ну, зараз мені невідомо про існування заявок. І в першу чергу ми будемо розглядати заявки на ліцензії, ну, по-перше, або на звільнених територіях, або інформаційного мовлення.
рішення. Тому якби всі, хто бачить собі силу і готовність, просто зробіть це. Дякую, пані Катерино. Я нагадаю, що в нас була пані Катерина Котенко, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Дякую.